Сьогодні в програмі. Чи можна відвідувати лазню під час вагітності? Як полегшити адаптаційний період дошкільняти? Як зрозуміти, що дитина чогось боїться, та як уникнути закріплення страху в дитини? Поради спеціалістів. Для багатьох жінок ходити в лазню – традиція. Її відвідують з подругами, проводячи там сеанси оздоровлення і омолодження. А ще, щоб приємно поговорити, відпочити і повернутися додому зовсім іншою людиною. Але чи можна вагітним відвідувати лазню? Категорично ні. Даже не будем рассуждать. Опять же, сужение, расширение сосудов, там у нас есть плацента. Зачем шутить с этим? Вот, совершенно ни к чему. Якщо вагітна жінка має ряд протипоказань, наприклад, загроза викидня, відчарування плаценти, періодичне підвищення тиску та інші захворювання, то лазню відвідувати заборонено. Ну что за необходимость вам в этой бане? Помойтесь под душем. Якщо у вас немає ніяких причин і ускладнень у протіканні вагітності, протипоказань відвідувати лазню в даному випадку немає. Бані різні. Є у нас у всіх термометри і влажність показує. Да? Можна зробити 40 градусів, і це буде достатньо жарко, любов вспотіє. Можна зробити 80 градусів. И есть сухой пар, есть это. Но я бы не рекомендовала вообще никакую. Вот, потому что вот даже 40 градусов, у нас на улице бывает 40, да? Вот, даже 40 градусов, оно все равно не способствует. У нас везде есть сосуды, они есть в головах у нас, они есть. Это беременность, особое состояние, ни к чему. Не існує готових моделей виховання, які можна просто взяти і без змін застосувати до своєї дитини. Але все ж існують рекомендації, які полегшать адаптацію малюка до школи. По-перше, повірте в унікальність і неповторність своєї дитини. Оте, що вона ваша дитина, єдина, не схожа на жодну сусідську дитину. І не є точною копією вас самих. Тому не варто вимагати від дитини реалізації вашої життєвої програми і досягнення вашої мети. Дайте їй право прожити своє життя. Дозвольте дитині бути самою собою. Приймайте її такою, якою вона є. Спирайтеся завжди на сильні сторони вашої дитини. Не соромтеся демонструвати дитині свою любов. Дайте їй зрозуміти, що будете любити її завжди такою, якою вона є. При любих обставинах. Не бійтеся залюбити свою дитину. Беріть її на руки, дивіться її в очі, обіймайте, цілуйте, коли вона захоче. Для виховного впливу використовуйте частіше пестощі та заохочення, ніж покарання, осуд. Дбайте, щоб ваша любов не перетворилася на вседозволеність, безоглядність. Встановіть чіткі межі і заборони. Бажано, щоб їх було небагато, лише найважливіші. Ну, звісно, на ваш погляд. Дозвольте дитині вільно діяти в цих межах. Суворо дотримуйтесь встановлених заборон і дозволів. Не поспішайте вдаватися до покарання. Намагайтеся впливати на дитину проханням. Це найефективніший спосіб давати їй інструкцію. У разі непокори треба переконатися, що прохання відповідає віку і можливості дитини. Ще в цьому разі можливо використовувати прямі інструкції і накази, що досить ефективно, якщо дитина звикла реагувати на вічливі прохання. Про покарання слід задуматись лише тоді, коли дитина демонструє відверту непокору. Немає потреби нагадувати, що покарання має відповідати вчинку,
Дитина має розуміти, за що її покарано. Ви самі обираєте покарання. Але важливо знати, що фізичне покарання може мати тяжкі наслідки. Шановні батьки, чим більше наші старання, чим більше уваги ми приділяємо дітям, тим вищий батьківський рівень домагань, тим більша надія і бажаніша нагорода. Це відмінна оцінка вашої дитини. Страх – це емоція, яка періодично виникає у всіх людей. Однак у одних людей той чи інший страх зникає або послаблюється, а у інших, навпаки, набуває більш патологічного характеру. Благодатная почва для возникновения страхов – это когда мы какие-то тайны начинаем придумывать, о чем-то с ребенком не разговариваем и не договариваем, и при этом об этом ему даем понять. Потому что понятно, что не обо всем нужно говорить с ребенком 5 лет, да, или 10 лет. Но если мы даем ребенку понять, что ты там еще не дорос, или ты там еще не поймешь, или ты еще как-то маленький, но при этом ребенок знает, что это явление присутствует, вот тут как раз и начинает включаться его фантазия. И не факт, что она включится в позитивном вопросе, а очень часто она может включиться и показать какие-то негативные, и отсюда возникновение страха. Як зрозуміти, що дитина чогось боїться? Ну, во-первых, если у вашего ребенка беспокойный сон, это всегда признак того, что ребенка что-то беспокоит. Потому что маленькие дети, как правило, спят достаточно спокойно. Если ребенок боится темноты, если ребенок испытывает какие-то трудности при засыпании, если он боится засыпать без света, да, если он боится, причем не просто засыпать без света, допустим, вот он уснул со светом, потом вы пришли, тихонечко выключили, ребенок среди ночи просыпается с какими-то там криками или просто со страхом бежит к родителям и говорит, что ему страшно. То есть если это носит ситуативный характер, то это не говорит о том, что ребенок испытывает страх, да, но если это носит уже какой-то навязчивый характер или повторяется с какой-то частой периодичностью, то родителям имеет смысл обратить внимание, чего же ребенок боится, что происходит. Возможно, какие-то ситуации в его жизни вызывают эти страхи. Это не обязательно, что он боится темноты. Может быть, наоборот, он там испытывает трудности общения в садике, да, со сверстниками, либо боязнь чего-то другого. То есть эти симптомы, они просто свидетельствуют о том, что страх есть. А какой именно страх, родителям уже необходимо разбираться и аналізувати і наблюдати за ребенком. Що необхідно зробити, щоб уникнути закріплення страху в дитини? Ну, во-первых, ребенку не следует позволять ложиться спать обиженным или в плохом настроении. Перед сном желательно, чтобы у ребенка было радостное, спокойное, такое умиротворенное настроение. Да? По возможности постарайтесь это своим детям обеспечивать. Не стоит позволять ребенку наедаться много перед сном. То есть тоже перегруженный желудок может спровоцировать ночные кошмары. Не варто, як покарання, залишати дитину одну в кімнаті. Да, вообще не стоит использовать как форму наказания запирать ребенка там у себя в комнате или там в туалете, или ставить в угол очень часто. Не стоит запугивать ребенка, не стоит пугать его разными сказочными персонажами, либо там не сказочными, реальными персонажами, там милицией, полицией, пожарниками и так далее, потому что ребенок в реальной жизни потом будет бояться обратиться к полицейскому за помощью, потому что для него это будет нести негативный характер. И не стоит перегружать детскую фантазию. То есть приобретайте для детей те игрушки, которые соответствуют его возрасту. Читайте своим деткам те книжки, которые соответствуют их возрасту. И позволяйте им смотреть те фильмы и телепередачи, которые соответствуют возрасту вашего малыша. Не нужно ему показывать то, что ему еще не стоит смотреть. Дитяча фантазія безмежна. Буває так, що дитина просинається і розповідає про чудернацьку істоту. А давай нарисуємо. А какой он? А почему ты его боишься? А что тебя пугает в нем? И ребенок тогда расскажет. И в зависимости от того, как он отвечает, да, о чем он говорит, тогда можно предложить видоизменять, допустим. Да? Если ребенок говорит, а он же страшный. А давай узнаем, может быть, он страшный, потому что ему одиноко, потому что у него нет друзей, потому что ему хочется с кем-то играть. А давай мы нарисуем ему друга.
І йому тоді вже не буде скучно, тоді він не буде тебе пугати. Якщо вона каже, що істота хоче їй щось сказати, розпитайте детальніше. А що він тобі хоче сказати? А він хоче бути зі мною. А для чого він хоче бути з тобою? От йому хочеться мене захищати. Ну так давай ми тоді нарисуємо це существо, да, як защитник. Тобто ми йому, що таке защитник? Да? От як виглядить защитник? Ну, можна спросити у ребенка. Ну там з ружьем. Ну давай ми нарисуємо йому ружьё. Или там в, с щитом, давай мы нарисуем ему щит. То есть сделать как бы рисунок уже перетрансформировать рисунок из пугающего в помогающий. Маленьким детям это очень хорошо подходит. Предложите нарисовать ребенку, что он, чего он боится. Да, и уже что-то с этим рисунком сделать. Если наоборот это очень сильно что-то пугающее, то можно предложить ребенку там уничтожить этот рисунок, да, или сжечь его, или разорвать, или там запрятать в шкатулочку и закрыть на ключик, и ключик он спрячет туда, куда ему нужно. Очень хороший способ это конвертик из страха. Наклейте, сделайте такой конвертик, который напишите конвертик страха, и ребенок может туда проговаривать то, чего он боится. Это уже для более взрослого деток. И по возможности можно, допустим, если он боится, что страх оттуда может выйти, опять же, можно нарисовать и сюда замочек, который вы там заклеиваете, ну или как-то придумать, украсить этот конверт. Очень много есть способов, которые помогают ребенку свои страхи преодолеть. Но самое главное, что родители должны набраться терпения, понимания и ни в коем случае не критиковать и не смеяться над ребенком. Зверніть увагу, чутливі та емоційно вразливі діти більш схильні до виникнення страху.